20:30 на годиннику до вашої уваги. Новини у студії працює Станіслав Шемет. Про події дня спочатку коротко. Вірним захисникам України меморіальною дошкою у Черкаському професійному ліцеї вшанували загиблих випускників. Зусиллями багатьох створили даний пам'ятний знак. Півтора місяці у лікарні Кароліні Петренко, яку вразило струмом, зробили 5 пересадок шкіри. Які прогнози дають лікарі? Ті проблеми, які ми мали на початку, зараз вдалося їх ліквідувати. До діалогу із владою готові. Черкаські зооволонтери просять, аби коти без хатки зимували у теплі. На що погодились обранці? Заборонити штучно перешкоджати тваринам заходити в ті місця, де вони звикли проживати. Не спалює, а компостує. Як отримати користі з опалого листя, знає жителька Горнимівки Марина Медведєва. Воно дуже швидко перегниває, насправді. Може ще весною полежати, але якщо його не чіпати, то до літа його майже немає. Пам'ятний знак вірним захисникам України відкрили сьогодні у Черкаському професійному ліцеї. Зі слів директора навчального закладу Дмитра Мединського, зробили це для того, щоб вшанувати випускників закладів профтехосвіти, які загинули під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Створення було спільним і педагогічного колективу, і учні, і також нам допомагали і підприємці. Тобто, власне кажучи, акумулювалася велика кількість людей, зусиллями багатьох створили даний пам'ятний знак. Це молоді підказка, з кого брати приклад, не тільки з козаків з давніх часів, але і зараз в нашому суспільстві є місце і подвигу, є місце і визначних людей, є місце пересічних українців, які виконали свій обов'язок, чоловічий обов'язок, громадянина України. Нам потрібно це зробити. Ми відкрили цей пам'ятник для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих. І так нам розповідають про наших захисників, і ми дуже скорбимо. 13-річній Кароліні Петренко, яку 9 вересня вразило струмом, зробили 5 пересадок шкіри. Дівчинка вже самостійно дихає, рухає руками і ногами. Про це Суспільному повідомив завідувач опікового відділення першої міської лікарні Черкас Володимир Цепенко. Нагадаю, у вересні на залізничній станції Цвіткова дівчинка вилізла на цистерну, щоб зробити фото, та доторкнулася до дротів. Скільки часу потрібно для повної реабілітації та які прогнози дають лікарі – дивіться далі. А тепер ножки згинаєш, сама Давай, піднімай ножки. Декілька разів на день дівчинка виконує фізичні вправи. У палаті медики продовжують підтримувати температурний режим плюс 36, плюс 38 градусів. Зі слів лікаря-анестезіолога Андрія Руденка, Кароліні постійно вводять ліки внутрішньовенно, аби нормалізувати її стан. На фоні того лікування, яке вона отримує, вдалося більш-менш стабілізувати показники її тиску, сатурації і всього остального, тобто ті проблеми, які ми мали на початку, зараз вдалося їх ліквідувати. Проте на даний момент вона отримує дороговартісні антибіотики. На даний момент ми продовжуємо мати септикотоксемію. Це стан інтоксикації, якщо казати простою мовою, яка розвивається на фоні опікової хвороби. Кароліна Петренко у лікарні перебуває півтора місяця. Весь цей час із дівчинкою поруч її рідна тітка Юлія. Дівчинко, як ти себе чувствуєш? Нормально. Хорошо, дуже хорошо. Нічого не болить? Слава Богу, дівчинко. Наче вже болі трошки не такі, як раніше були. Раніше ті судороги були, підкидало її. Зараз трошки прикратилось. Ми стараємося, дуже стараємося. Ножки розробляємо, ручки розробляємо. Жінка розповідає, мама дівчинки за кордоном на заробітках. Тато до нас приїжджає кожен день, бо я через день, бо він же ж на роботу їздить. Що заробив, то привозить нам. Мама 3 рази нам скинула і все. У Кароліни було вражено опіками 70% тіла. За час перебування у лікарні їй зробили 5 пересадок шкіри, розповідає завідувач опікового відділення Володимир Цапенко. Планується ще мінімум одна, можливо більше. Зараз залишилось тільки десь 5% ран, які потребують пересадки шкіри. Решта ран практично загоєні. Практично загоєна верхня половина тулубу,
спереду руки повністю, шия, обличчя, рани вже загоїлись. Повністю реабілітуватися вона зможе не раніше, ніж за 2 роки, додає Володимир Цапенко. Дуже багато спеціалістів приймає участь у лікуванні цієї дитини. Педіатри, дитячі реаніматологи, імунологи, бактеріологи, наші анестезіологи, ну і ми не останні коліща в возі. Якщо все буде йти без ускладнень, то надію, що не тільки через 3 ми закінчимо лікування. Зі слів тітки, щодня на лікування Кароліни витрачають від 8 до 15 тисяч гривень. В операційний день ця сума сягає 25 тисяч. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Другий етап проєкту «Молодь – каталізатор змін» відбувся сьогодні у Руськополянській об'єднаній територіальній громаді. Започаткувала його навесні цього року громадська організація «Молода Черкащина», розповіла Суспільному її керівниця Вікторія Феофілова. Своїм проєктом ініціатори хочуть налагодити діалог між владою та молоддю у громаді. Фінальну зустріч провели у форматі «Світове кафе», обмінюючись ідеями та думками у групі. Більше Наталія Кулик розповість. Участь у світовому кафе взяли старшокласники Руськополянської школи номер 2. Серед перших завдань – за допомогою кольорових наклейок позначити на мапі важливі для громади місця у селі. Одною з перших визначилась із такими місцями десятикласниця Даша Підкошина. Я наліпила найкрасивіше місце у вашій громаді, місце, де варто зробити майданчик, і місце, де не вистачає вуличного освітлення. Місце, де не вистачає вуличного освітлення – це вулиця Шраменка, тоді, де варто зробити якийсь майданчик чи якусь зону, це центр нашого села. І для мене найкрасивіше місце – це моя вулиця, бо там неймовірно красива алея із каштанів. Максим Корнієнко позначив на сільській мапі важливі, на його думку, місця. Місце, де не вистачає сміттєвих паків, це по вулиці Шуменка. Де не вистачає вуличного освітлення, це більше до лісної частини нашого села. Найбільш небезпечне місце – це теж там, де ліс, немає освітлення. Майданчик або зону відпочинку потрібно робити в центрі, тому що там найбільше скупчення людей. На мапі, каже Максим, видно, молодь одностайна у визначенні зони для відпочинку, проведення дозвілля. Не вистачає місця, де можна провести час в холодну пору року. Немає якихось кафешок, закладів для проведення часу в холодну пору року. Другим завданням для молоді було подати ідеї, які, на їхню думку, могли б поліпшити життя громади. Пропозицію своєї команди озвучила учениця 10 класу Анна Шапран. Куди дівати енергію? Тобто діти, коли можуть дівати енергію в різні гуртки, наприклад, приймати участь у різних виставках, також якісь спортивні гуртки, також творчі якісь, можливо, завдання. Я думаю, що якщо почнеться розвиток, то буде дуже добре в нашому селі. За словами керівниці проєкту Вікторії Феофілової, такі практики допомагають дізнатися про проблеми, ресурси та потреби молоді об'єднаних громад. Вирішили сконцентруватися на молоді, тому що відчули, що в молоді є досить великий, але не реалізований потенціал в об'єднаних громадах. Вони часто залишаються поза увагою влади. Але, як показує практика інших громад, коли працюєш з молоддю, вони пропонують такі проекти, на які більш дорослі люди не звертають увагу. І коли залучати молодь, ці дітки починають самі розуміти, що потрібно робити, долучаються до проблем. Відповідно, можуть брати участь в різноманітних програмах. Наступний етап, говорять організатори заходу, втілення напрацьованих молоддю пропозицій. Наталія Кулик, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Визнати вуличних котів частиною екосистеми міста і дозволити тваринам жити у підвалах, на горищах та інших місцях їхнього постійного перебування просили черкаські зооволонтери міську владу. Для цього в червні зареєстрували відповідну петицію, яка назбирала 256 необхідних голосів. Депутати петицію розглянули і задовольнили частково. На що саме погодилися обранці, дізнавалась Юлія Норовкова. Яна Тябут, засновниця благодійного фонду «Доброкіт», розповідає, про що просили міську владу зооволонтери. Ми просимо заборонити спеціальний відлов тварин
для того, щоб їх знищувати, ну, взагалі заборонити відлов тварин, якщо це роблять не спеціалісти, якщо це роблять не зоозахисники і не спеціалізовані організації, на жаль, яких у нас досі і немає в місті. Так? Ми просили гуманного контролю чисельності, це відлов тварин для вакцинації, для їх стерилізації і повернення в їх осередок життя. І заборонити штучно перешкоджати тваринам заходити в ті місця, де вони звикли проживати. Це якісь будь-які приміщення, це підвальні приміщення. Подібні петиції підтримали у Львові, Києві та Запоріжжі, додає Яна Тяблет. Черкащанка Людмила Катишева мешкає за адресою Різдвяна 9. Каже, безпритульні коти у під'їзді для неї не проблема. Я от, як можу... Бачите, зараз іду їх годувати. Там за магазином ще живуть коти. Зараз піду погодую їх, а Маруську ми усі годуємо. Є усякі люди, не можна сказати, що... Депутати міської ради петицію розглянули 22 серпня і вирішили задовільнити прохання волонтерів частково. Яніна Хлопецька, начальник комунального відділу департаменту житлово-комунального комплексу, пояснює чому. Існує рішення Черкаської міської ради, воно з 2009 року діє, про правила утримання і поводження з тваринами у місті Черкаси. Згідно, от, наприклад, пункту 3, умови утримання і поводження з тваринами у місті Черкаси, написано про те, що місця та умови утримання тварин не допускається утримання тварин у транспортних засобах, тривале або постійне, на балконах, лоджіях, у санвузлах, коридорах, під'їздах, підвалах, ліфтах, на сходах, сходинкових майданчиках, горищах багатоповерхових будинків та інших непристосованих приміщеннях і споруд. Є притулок. Так, притулок є для безпритульних тварин, але в основному там тримаються безпритульні тварини, тобто собаки. Для котиків, на жаль, немає місця, там немає спеціальних кліток, немає спеціально відведеного місця. Тому от Черкаська міська рада, виконавчий комітет, да, от, ну, запропонували вирішення проблеми в цілому зробити реконструкцію або ж побудувати інший притулок для котиків. Житло, як і, ну, як частина багатоповерхових будинків, є власністю, приватною власністю людей, які там проживають. Відповідно, рішення про те, чи здійснювати допуск тварин, чи то котів, чи то собак, які не є домашніми, які не мають хазяїв, приймають власники цього майна. Побудова нового притулку чи ремонт існуючого – не вихід, додає Яна Тябот, адже на це потрібно багато часу. Ми не просимо будувати зараз новий притулок. На меті було забезпечити меншу смертність тварин вже цієї зими. Тобто, щоб на цю зиму ті місця, де вони ховалися попередньої зими, щоб вони були ще відкриті. Якщо ми говоримо про існуючий притулок, це притулок, який вміщує 300 собак. Шановні, де ви хочете розмістити там котів? Начальник дільниці по роботі з тваринами Андрій Ткаченко розповідає, комунальному притулку для тварин дійсно потрібен ремонт. Щомісяця сюди потрапляють 40 собак, і стільки ж волонтерам вдається прилаштувати. Крім реконструкції, в притулок потрібні люди, які дійсно спеціалізуються на роботі з тваринами, ну, в тому числі з котами. Волонтери готові до діалогу із владою, додає Яна Тябот, аби безпритульні коти змогли перезимувати цю зиму в теплі. Юлія Норовкова, Сергій Єфімов, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Осіннє листя як добриво для рослин використовує жителька Горнимівки Марина Медведєва. Розповідає, все, що опало восени з дерев, не спалює, а компостує, після чого живить ним ґрунт. Як отримати користь із опалого листя, знає Тетяна Рева. На подвір'ї Марини Медведєвої ростуть 4 вишні. Жінка не спалює опале листя, каже, воно є джерелом поживних речовин для рослин. І воно, в принципі, там і лежить. Потім весною, може, трошки залишається. Воно дуже швидко перегниває, насправді. Може ще весною полежати, але якщо його не чіпати, то до літа його майже немає. І воно утворює такий бар'єр для бур'янів, і там росте в мене полуниця, квіти, і майже не доводиться там прополку робити чи щось таке. Цей процес жінка називає природним мульчуванням. Коли це все листя засиплеться, полуниця взагалі не буде видно, і навесні появиться, ну, новенька, і буде, ну, вона рости, а листя буде бар'єром для бур'янів.
Частину опалого листя, що лежить на стежці та заважає, жінка викидає у компостну яму. Сюди ж відносить органічні відходи. Залишки їжі, туалетний папір, серветки, це целюлоза, в принципі, все. Також сюди йдуть, я використовую губки для миття посуду, натуральні з люфи, теж вони перегнивають. Вата, це хлопок, бавовна, да, вона теж перегниває, тому те, що стосується ватних дисків і бамбукові вушні палички, я купую не пластикові, вони теж перегнивають. Тобто все, що розкладається у природі, воно йде у нас на компост. І таким чином компост стає збагачений багатьма мікроелементами. Цим компостом жінка навесні удобрює експериментальну грядку. Тут і зараз росте морква, шпинат, гарбузи та капуста. І в такій грядці все проростає набагато швидше, плодоносить все гарно. І набагато пізніше, ось бачите, ще мангольце у мене, він росте. Мало того, з компосту попроростало насіння винограду, повиростали ось гарбузи, ну я вже зібрала урожай, яких я насіяла. Марина розповідає, у Німеччині бачила, як місцеві жителі обходяться з опалим листям. У мене там сестра живе і восени, і там листя взагалі ну, не прибирають, не підмітають його, нічого з ним не роблять. І так, ну, мені так було ну, странно, що у нас чомусь під час листопаду двірники метуть, і потім це листя ну, зараз вже не палять, я не бачила в місті, може і палять. Ось і ну насправді на що це робить. Як розповів кандидат біологічних наук, завідувач кафедри біології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Спрягайло, компостування – це хороша альтернатива спалюванню опалого листя. Ця органіка, яка може пригодитися нам десь на городі, десь на полі, або ж просто для того, щоб там підживити ділянку, траву, наприклад. Єдиний момент, що компостувати листя, зібране із вуличних насаджень, і потім його використовувати десь на городі або на полі не бажано, оскільки там можуть бути важкі метали. Тому з цим треба обережно, тобто десь використовувати їх для тих потреб, де потім продукти, вирощені на такому компості, не вживатимуть в їжу. Спалювати листя шкідливо для здоров'я, додає Олександр Спрягайло. Під час горіння листя дуже часто воно не яскраво горить, а з невеликим доступом кисню починає тліти, тому тут активно виділяється чадний газ. Крім того, багато речовин, які накопичувались протягом вегетаційного сезону, в тому числі не дуже приємні для нас, які потрапляють як викиди різних підприємств, автомобільних викидів тощо, так само осідають на листі. Тому однозначно спалювання листя – це таке певний спосіб самовбивства або псування власного здоров'я, ну або ж сусідів. Тетяна Рев, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. Вихованці баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» відіграли перший тур чемпіонату України серед юнаків 2009 року народження. Про це журналістам Суспільного розповів тренер команди Василь Івлєв. З його слів, гравці розпочали сезон виїзним туром, який відбувся у Миколаєві з 17 по 20 жовтня. Нині вони тренуються вдома і розповіли нашій Олені Нечитайло, як відіграли тур. Працює над помилками у залі після першого туру капітан команди Максим Хільсон розповідає, як готувались до гри у Миколаєві. Тренувалися багато, не покладаючи рук, але у нас багато чого не виходило і ми дуже хвилювалися, вийде у нас виграти всі команди або ні. Андрій Чемерис розповідає, у Миколаєві провели 4 гри проти місцевих баскетболістів Хмельницького, Дніпра та Южного. А Дніпро, ну, теж. Ми Дніпро виграли 91-36, а Хмельницького 74-13. Богдан Чемерець каже, лише хіміку з Южного поступались. Там брали лідерство, хотіли всі позабивати. От як з хіміком вначалі програвали 9 очків, потім вирішили всі почати посувати, і так ми змогли догнати 19-19, потім перші четверті все закінчили. Віктор Лихолай привів сина на баскетбол 4 роки тому. Розповідає, підтримує його перед кожною грою.
Я даю певні настанови, даю завдання бути сміливішим, агресивнішим, нікого не боятись. Він в мене найменший в команді і зазвичай суперники, з якими він грає, габаритніші. Але ми вчимося нікого не боятись і добиватись потрібного результату. Василь Ігнев розповідає, задоволений 4 перемогами його підопічних. Ці перші тури ми їхали. На перший тур ми їхали з хлопцями, не відпрацювавши тактику у захисті та нападі. Все на базі минулого року. І це вплинуло на перші тури. У хлопців не було взаєморозуміння. Але в технічному плані було видно, що ми сильніші інших команд. В тактиці зараз підтягнемо. І думаю, що вийдемо на інший рівень. Нині підопічні Василя Івлєва готуються до другого туру. 14 листопада вони вирушать на першу гру цього етапу до Хмельницького. Олена Нечітайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. І це всі новини середи. Дякую, що дивилися. До зустрічі завтра о цій порі.